програма «Інтермаріум», яка присвячена співпраці в межах трьох країн – України, Польщі та Литви. Власне, про діалог поміж трьома столицями, поміж трьома народами, які мають і спільну історію, в тому числі, ми говоримо вже у другій програмі. І сьогодні тема звучить так. Польща та Литва – адвокат України в Європі. Там в кінці знак питання, ясна річ. Учасники програми Петр Андрусечко, газета «Виборча», правильно? Так. Не помиляюся. Альгердас Кумжа, колишній посол Литви в Україні. Вітаю вас. Богдан Яременко, Майдан закордонних справ. Добрий день. Добрий день. Власне, ось це питання Польща, Литва, адвокати України в Європі, це, напевно, порядок денний, який формували для себе Україна, так називаючи ці дві країни адвокатами. Як воно є насправді можливо? Ви як дипломат можете пояснити, а вже далі пан Кумжа як дипломат може пояснити, чи є так насправді? Я думаю, що це до певної міри констатація якихось фактів, які дуже неповні, які не охоплюють, скажімо, всього спектру відносин України з Польщею, з Литвою, і які дуже звужують застосування відносин України із Польщею, з Литвою, тобто їх не можна зводити лише до питання адвокатства або відстоювання, давайте так скажемо, інтересів України в Брюсселі. Через те, оця тема, в рамках якої відбувається діалог, тема міжмор'я чи Балто-Чорноморської дуги, це набагато, мені здається, кращий, глибший і доречніший контекст обговорення відносин. Але в різний час, звичайно, Польща більш активно виконувала цю роль, і швидше за все це є, чи принаймні був до останнього часу, концептуальний підхід і бачення польської еліти, причому консолідований підхід, незалежно від сторін політичного спектру, який включав в себе розуміння стратегічної важливості відносин з Україною і необхідності всіляким чином сприяти відриванню України з одного дискурсу східного і притягнення її до європейського дискурсу. У Литви, скажімо, Литва, очевидно, як країна з меншими ресурсами, просто не могла так настільки активно, як Польща, працювати з Україною, маючи менше до того можливості. Тим не менше, так, вона теж виконувала цю роль. Наші інтереси простягаються не лише на Захід, на Південь. Ми не можемо говорити, говорячи про якісь там, скажімо, свої інтеграційні устремління або регіональну якусь свою роль, ми не можемо випускати з уваги те, що на сьогодні вже існує інший субрегіон Україна, Грузія, Молдова. Ми на сьогодні не можемо випускати роль Румунії у нашому регіоні. Через те, так, факт такий має місце бути. Литва і Польща – це держави, які, можливо, найповніше розуміють суть проблем України у відносинах з Російською Федерацією, суть трансформації в Україні, проблеми, скажімо, створення ринкового суспільства, боротьби з корупцією, які намагаються так чи інакше коригувати якісь європейські позиції щодо України, впливати на них. Але, знову ж таки, ще раз, це зовсім не вичерпує суті наших відносин і їх потенціал. Я закінчив свою посольську роботу 5 років тому, але я пригадую, що тоді багато українців мені говорили, не треба користуватися словом адвокат. Мені здається, що коли ти говориш про адвоката, то зразу виникає таке питання, а в чому винувата Україна, щоб її захищати? І насправді були такі моменти, коли, можливо, Польща була трошки адвокатом, якщо ми згадаємо Корчугу Гейт чи справу Гонгадзе, і тоді справді Польща відігравала президентство Кучми. І президент Квашнєвський тоді відіграв справді таку роль адвоката. І так само, якщо подивимося на цей останній період президентури Януковича, тобто там Польща теж трошки відігравала таку роль власне адвоката. Якщо я не помиляюсь, Україна має 8 країн стратегічних партнерів, і Литва теж стратегічний партнер. І майже 15 років тому ми тоді були дуже активні, і амбіції у нас, ресурси невеликі, але амбіції у нас були великі. Є президентська рада двох країн, України і Литви. Є і ТЮКС, і асамблея міжпарламентська трьох країн – Польщі, України та Литви. Тобто ми виконуємо цю роботу спільну, і є наш такий
дуже глибокий інтерес допомогти Україні. І завжди наші посадовці, і президенти, і прем'єри на всіх рівнях Європи завжди говорили, що Україна – це Європа, що Україна має європейську перспективу і має право. Дивіться, є дипломатична лексика і комплементарна дипломатична лексика. Чи не є те, що ви зараз говорите, що Україна є Європою, от, власне, таким проявом дипломатичної комплементарної лексики? Ні, це так, я не думаю. Я, коли я працював в Україні, я об'їздив всю Україну. І своїми очами дивився і на Донбас, і Харків, і на Західну Україну бачив, і на Говереле був, і на скелях Добуша, тому що я альпініст. І я можу, я відчуваю, я бачу, що Україна – це Європа. І ліцовці дуже добре знають – це Європа. І ми завжди говорили і нашим німецьким колегам, і французьким, що на всіх європейських документах треба писати, що Україна має право на вступ до Європейського Союзу. Це не завжди було легко, але ми не комплементарно, але від щирого серця говорили і вели цю, можна сказати, таку боротьбу. Мені так само більше подобається партнерство, співробітництво. Тобто в Польщі взагалі з 89-го року, коли помінялася влада, було розуміння важливості незалежної України. І коли, я точно вже тепер не пам'ятаю, мені здається, що коли проголошено акт незалежності України, зразу тут з'явилася така трошки ще неформальна місія Міністерства закордонних справ Польщі в Києві, яка спостерігала далі за порядком якби будови цієї незалежної української держави. Ну і так сталося, що Польща, по суті, була першою країною, яка визнала незалежності України в грудні 91-го року. Це торкається не тільки якби цього офіційної дипломатії, тобто офіційних наших політичних відносин, але дуже важливим є таке поняття, як, я не знаю, чи я точно це українською скажу, але це як суспільна дипломатія. Тобто те, що відбувається між якби суспільством польським і українським, всі ці ініціативи неурядові, співпраця між журналістами, істориками і так далі, і так далі. Це дуже важливо, можливо, навіть найважливіше. Є оцей трикутник, та, і пан Богдан згадав вже про існуючі міжрегіональні об'єднання, ГУАМ той самий, і роль інших держав, які нас оточують. Але якщо ми говоримо про цей трикутник, Варшава, Вільнюс, Київ, як його можна найефективніше облаштувати? Його діяльність, тому що ми маємо ГУАМ, який не працює, та? Там, де бере участь Україна. Як ви б собі бачили? Будь-який подібний проєкт, тим краще, чим більше практичними речами він займається. Я через те думаю, скажімо, що і ось продовження, розвиток теми українсько-польсько-литовської бригади. Так, тобто створення якогось спільного військового формування, чи принаймні єдиного командування, так, розвиток оборони. Це для нас такий міні-вступ в НАТО виходить, знаєте, такий маленький вступ, тому що Польща і Литва, вони є членами. Це такі комплементарні речі до вступу до НАТО, оскільки перспективи поки що ми не бачимо чіткої в цьому плані, принаймні. Це якраз і є виявленням розуміння Литви і Польщі, потреб, які є перед Україною, неможливості їх забезпечити і їхнє бажання шукати от подібні якісь формати, які, хоча б якимось чином просували Україну в правильну сторону. І новим проєктом, над яким треба дуже серйозно задуматись, зокрема в контексті війни Росії проти України, це Білорусь. От, Польща, Литва значно більше працюють у плані підтримки білоруської позиції. А, звичайно, проєкт європейської інтеграції України, там, що б хто не говорив і про проблеми в нас в країні, в Європейському Союзі, він не втрачає актуальність. Це теж той проєкт, де ми традиційно маємо дуже серйозну і реальну підтримку. Навіть у таких його компонентах, які, скажімо, менш важливі з точки зору набуття формального членства Євросоюзу, але дуже важливі з точки зору підтримки громадської просування в Європу, це безвізовий режим. Напевно, немає більш послідовних прихильників надання Україні от якраз можливості безвізово подорожувати, ніж Польща і Литва. Я пригадую, як плідно
і ефективно співпрацювали президенти Адамкус, Квасневський, Кучма. Завжди президент Адамкус запитував президента Кучму: ну як ви? І президент Адамкус говорить російською мовою, так як і англійською. І запитання завжди було: як ви, йдете в Європу? І президент Кучма відповідав: йдемо нососкріпом. І це запитання завжди було. І співпраця була, на мою думку, дуже плідна у різних галузях. І в економічної галузі, і дипломатичної. А потім і президент Адамкус плідно співпрацював з президентом Ющенком та президентом Качинським. І щодо конфлікту і війни в Грузії, і щодо інших тем. Я думаю, що все те можна продовжувати і сьогодні, тому що фундамент є дуже такий потужний. Тому що у нас спільна історія із Польщею, із Україною, можна сказати, 5 століть з Україною. 559 років, так, якщо так, буде точним. Порахували дуже, дуже добре. Я тут згідний з тим, будемо займатися конкретними справами. Тут якими? Давайте уточнимо. Ну, в попередній програмі я запитував, які конкретні проекти можна реалізувати? Конкретно це бригада, якби вона є. Так, це одна справа. Друга справа, я не знаю, наскільки можливо якби покликати якесь регіональне якусь співробітництво в політичному плані. Мені здається, що це трошки таке міфічне більше, якби. Тому що я на сьогодні бачу, наприклад, в нас є проблеми з групою Вишеградською. І зрозуміло, що повністю так само, якби інтереси Польщі, України, вони не співпадають. Ну, тому що, так, як було вже сказано, Україна має також інших сусідів, з якими так само і треба десь робити свою, якби там, свої відносини. Але мені здається, що конкретні справи, це, вони бувають іноді дуже прості. І мені здається, що тут вже бачимо певні ефекти. Тобто, коли говорити, наприклад, про польсько-українські відносини, це, наприклад, співробітництво наукове, чи більше, якби тут важлива частина, це просто обмін студентів. Він справді є. Якщо подивитися, скільки студентів тепер студіє в Польщі, це величезна кількість людей. Це взаємний обмін. Може, вони не так багато їх їздить, але тим не менше приїжджає. Це дуже величезний капітал на майбутнє. Я думаю, що в цій співпраці науковій, власне, якби обміну студентського і так далі, можна би тут робити все разом. Це є співпраця між NGO. Вона насправді вже є. Тобто, якщо подивитися на партнерство східне, східне партнерство, там маємо таку співпрацю. Тобто, можливо, треба би більше робити такі спільні проєкти, які би брали участь три країни. Тобто не тільки, щоб це були білатеральні проєкти. Так, я, власне, про це питаю. Та про трикутник. Я не казав про так, тобто тут, звичайно, дуже просто може бути вивчання досвіду польського чи литовського. Хоча я так само розумію, що насправді не завжди цей досвід можна просто перенести якби до України. Але іноді, можливо, справді не треба виламувати дверей, коли вже є якісь, десь Польща чи Литва, вона вже це перейшла і насправді якимось там трудним таким шляхом. Тобто можна це вже з цього тим досвідом скористуватись. Дивіться, є у нас от цей трикутник згаданий, та, і очевидно, що тут є наразі різність підходів в трьох країнах. Десь оптимістично дивляться, десь не оптимістично, десь практичніше. Проте, якщо говорити про цей трикутник, то хочеться знати, де слабка ланка. Ми знаємо, що Україна якраз претендує на цю слабку ланку. Можливо, ви зараз мене спростуєте, що ні, це потужний гравець, це повноцінний гравець, це рівнозначний гравець. Ну, бачите, те, що всі три країни знаходяться в різній ситуації – політичній, військовій, безпековій, економічній, суспільній – це зовсім не означає, що якась із них є слабкою ланкою, оскільки мова йде не про оцінювання їх рівності, розвитку і так далі. Мова йде про зацікавлення до спільної співпраці. Через те, якщо вимірювати цим показником, то слабких ланок немає. Тобто є інтереси у кожної країни. Ми бачимо, що вже є ці спільні проекти. Ми можемо ось тут, бачите, буквально за 10 хвилин наговорили ще
кільканадцять напрямків, які можна робити легко, які дійсно викликають зацікавлення, які актуальні. Тобто це не вигадки бюрократів, це є речі, які корисні. Через те, ну, я не думаю, що будь-яка зі сторін тут кривляється або кривить душею. Це збав. Ні, якраз не для цього робили про те, що вона хоче, не хоче. Через те, я не думаю, що є слабі ланки. Інша справа, так, це наявні ресурси, так, розвиток суспільний, але ну зовсім, скажімо, наші проблеми, які ми переживаємо зараз, і безпекові, там, скажімо, і в боротьбі з корупцією, ну зовсім ніяк. В Україні притаманний комплекс меншовартості, насправді. Якщо говорити про європейську інтеграцію, ми завжди зазираємо туди, ідеалізуємо часом. Тут просто є комплекс в українців, що ми меншовартість, що ми негідні Європи, Європа негідна нас, або поки ми це зробимо, то вже Європи не буде. Ну, знаєте, такі от трохи панічні настрої, а як кажуть в анекдоті, що з таким настроєм ти слона не продаси. Ну, я не знаю, просто в Україні величезна проблема відсутності національно-свідомої еліти, інтелігенції. Навіть зокрема, зараз? Яка, звичайно, тобто вона, ну, навіть ті представники, які є, які мислять, скажімо, на тому ж рівні, як мислять інтелектуали або от представники політичної еліти Польщі, Литви, інших європейських країн, вони не при владі в Україні. Україна далі керується, владна її еліта, керується швидше меркантильними інтересами, ніж інтересами і стратегічним баченням. Це, наприклад, таке стратегічне бачення дуже характерне саме, от, наприклад, для Польщі. Я не думаю, що в українському суспільстві існує якийсь такий суттєвий от феномен, так, чи якийсь такий фактор комплексу меншовартості у відносинах з іншими сусідами. Я думаю, що якщо це і було якісь залишкові, то воно дуже швидко минає разом із нашою здатністю вирішувати свої проблеми своїми силами. Власне, на цьому хотілося зауважити, що Україна має в своєму досвіді, якщо еліта не відповідає на запити суспільства, то суспільство знає, як міняти цю еліту. Ну, ми вчимося це робити. Через те цей комплекс теж ми я б сказав, набуваємо. Зараз якраз відбувається так, зворотній процес. Ми дуже сильно набуваємо впевненості в собі. Це, до речі, от наскільки я можу зрозуміти, багатьох лякає в Польщі, так? Тому що набуваючи впевненість в собі і відбувається процес самоусвідомлення України, Україна повертається до історичної пам'яті. Ну і, звичайно, там є сторінки, які можуть налякати поляків, які, ну, і нам нічим пишатися. Вони такі, як історія така, як вона є. Ну, дещо перебільшена тема комплексу української меншовартості. Хоча і в літературі ми цього багато знайдемо, і в історичній традиції багато знайдемо. Ці часи минули. Ми знаємо, чого ми варті. Це програма «Інтермаріум», якщо ми, в якій, точніше, ми говоримо про співпрацю в трикутнику Київ-Варшава-Вільнюс, або, якщо хочете, Вільнюс-Київ-Варшава, або, якщо хочете, Варшава-Вільнюс-Київ. Трикутник однаковий для всіх, така дуже цікава фігура. До нас долучився Олег Рибачук, як представник з України, бо Богдан Яременко має якусь важливу зустріч і втік, але все одно тема у нас помінялася насправді. Тут було питання: Польща та Литва, адвокат України в Європі, з'ясували, що ніяких адвокатів немає, ніхто не винен. Є партнери. І тут питання лише в тому, в чому може бути користь України для Литви і користь України для Польщі. От, власне, суто корисне питання. Та? От користь. Знаєте, що корисно? Іноді нам здається, що тут тільки конкретні речі, гроші, там, такі матеріальні речі корисні. Але ні. Ви дуже добре пригадали перші місяці нашої незалежності. Тоді я був молодий парламентарій литовський, і ми підписали акт незалежності. Ми були перша радянська країна, яка декларувала нашу незалежність. І підписали, і одразу радянські танки на вулицях Вільнюса. І знаєте, що було дуже важливо? Пригадую, як з Кам'янця-Подільська приїхав такий автобус, і люди привезли український прапор, ну, привезли українську ковбасу і хор. Українці співали. Все, що мали, все привезли. Біля парламенту. Вони співали такі дуже патріотичні. Зима. Так. Ну, та, це січень. І та солідарність була настільки важлива для нас і настільки міцна, що я зараз думаю, що
такі речі більш важливі, ніж там фінансова допомога іноді. Я пам'ятаю свою роботу в Києві. Перший рік моєї роботи, 2006 рік, 4 візити нашого президента Адамкуса. І потрібні були перекладачі. Як важко знайти професійного перекладача з української мови на литовську мову. І з для нас це стало проблемою в цій програмі. Так, і ми говоримо про високі речі, про таку просту річ, там, вивчити мову. І знаєте, ми дуже мало знаємо. Теж говоримо, що у нас 500 років співпрацюємо. 559. Перша угода між литовцями та українцями була підписана в році 1219-му. Ну, коли ми говоримо про цілком конкретні речі, Україна реально потерпає від засилля російської там або російськомовної літератури, ну принаймні до останніх подій точно. Mm-hmm. Що це просто як навала, як дешевий продукт телевізійний, так само, так, як серіали. Хоч тепер польські серіали з'явилися. В Польщі я теж чув в Лодзі, цікаво було, кажуть, слухайте, у нас суспільство, воно як це дебілізується, тому що польське телебачення показує якісь там забобони, карти Таро, гороскопи, розумієте, це страшне для польського телебачення, тому що, я кажу, чекайте, то ви не були в Україні, ви не знали, що не бачили російських серіалів. Але вони присутні на екранах Литви, Латвії, знаю, в Прибалтиці. Це продовжується, тому що якось сприймається як толерантно, так само, як сприймалося в Україні. Пан тут має якраз рацію, коли говорить про необхідність перекладів, обміну культурної і так далі. Такі прості речі, як інформаційний простір. Нам дається, що Україна все знає про Європу. Але бачите, скільки, ну, так здається, але скільки міфів, скільки брехні можна почитати про Європу, що Європа слабка, що Європа повільна і так далі. Багато міфів. Якщо дивитися на Європу, на спільну Європу, це найбільша економіка світу. І 15%, майже більше, всього світового виробництва – це європейське виробництво. І, безумовно, Європа відстає по ефективності, по інноваціям від Сполучених Штатів, Японії, але це дуже, дуже серйозна, величезна економіка. І сьогодні не кожен журналіст і не кожен публіціст пригадує такі речі. Тож, мені здається, що з самого початку, тобто коли наступили в нас зміни, сформувався такий, з одного боку, ідеалістичний підхід, а з другого боку, прагматичний. Але вони часто якби пересікалися. Тобто, мені здається, що коріння якби багато років принаймні в політичному плані, якби тут були спільні. Тобто це згадуваний вже Єжи Гєдруч. Тобто це насправді якби дуже важливо. Ну, польські політики, які прийшли до влади після 89-го року, вони взяли цю спадщину Гєдруча. І це, між іншими, тепер це, сьогодні може це звучить вже так якось дивно, але це була, між іншими, відмова від польського Львова, від цих, ну, польської, нібито польської частини українських землі. Я не знаю, як це буде тепер, бо в нас, як ми знаємо, всі помінялися влада. Але Адам про це нам нагадував так, не раз. Але тим не менше, якби цей власне підхід такий, з одного боку, ідеалістичний. Тобто, ну, за нашу вашу свободу хоча б. Так. Це питання, власне, солідарності. Якби, тобто, того, що виходу, якби, з цієї самої системи, в якої ми були. Польща до 89-го року, Україна до 91-го року. Тобто це справді якби розуміння, власне, то це нас об'єднувало. І, а з другого боку, так, в нас є у багатьох якби політиків польських є певний прагматизм такий стилий. Ну, краще мати, наприклад, буферну зону, ніж Польщею і Росією. Це не на сході Польщі відбувається війна, так. Якби не було, на жаль, але вона на сході України.
ну, з другого боку, щоб не звучало це якось так страшно, але ми бачимо так само, якби в Польщі це через ці останні два роки, ми бачимо величезну підтримку якби, для України. Я не говорю тут про цей рівень політичний, якби офіційний. Цей величезний рух так само волонтерів, які до сьогодні вони допомагають. Тобто я знаю тих, які їздять до сьогодні на передову, там десь на схід і привозять допомогу з Польщі, власне, українським військовим. Тобто це все залишилось. З другого боку, є теж негативна тенденція. Тобто я бачу за останній рік щораз більше з'являється таких думок, вони поширюються в інтернеті, з'являються сайти, які є антиукраїнські. Так само. Про це так само треба говорити. Однак більшість суспільства, передовсім молоде покоління якби в Польщі, якщо не рахувати тих, які підтримують там десь націоналістичні крайні сили, то вони зацікавлені в Україні. І це зацікавлення Україною в Польщі, воно було видно з першої помаранчевої революції, коли багато поляків приїхало тоді до Києва, до Львова. Це для них було відкриття України взагалі. То українці, це було відкриття, можливо, для багатьох поляків. Вони такі самі європейці, як поляки. Який борщ трошки різний. Який дуже смакує, зрештою. Бо нас, ну, можна навіть подивитися, як хтось йде з Польщі в Україну, то перше, що робить, то зразу замовляє борщ. Пане Олеже, вам завдання визначити, що б ви хотіли, щоб в Україні було, як в Литві, і що б ви хотіли, щоб в Україні було, як в Польщі. Для вас завдання. Так. Що б ви хотіли, щоб в Литві було, як в Україні, і що б ви хотіли, щоб в Литві було, як в Польщі. І до пана Андрусечка теж завдання. Відповідно, що б ви хотіли, щоб в Польщі було, як у Литві, і що б ви хотіли, щоб у Польщі було, як в Україні? Для мене дуже надихаючим була ця зима вільнюська, коли ви отримали незалежність. І я можу сказати, що те, що я б хотів би, щоб було в Україні, в принципі, зараз я можу сказати, що ми, напевно, цього досягли. Бо я раніше завжди думав, я завжди говорив, що, слухайте, подивіться, як люди вибороли незалежність, подивіться, вони перемерзли. Я пам'ятаю ці танки, ці руські саперні лопатки, це Радянський Союз. Це було дуже страшно, вас було мало, але як ви мужньо стояли? Коли ви збиралися там, співали з пісні і стояли. Я думав, що Україна тільки тоді стане незалежною, коли ми зможемо так зробити. Ми це вже змогли. Польща для мене це, ну, гонор. В гарному сенсі гідність. І знову я можу сказати, що українці починають це відчувати. Тому що поляки – горда нація. Польський гонор, польська шляхта і в історії, і в тому, як поляки повели себе уже в Старій Європі, де вони просто змусили Стару Європу з нею рахуватися. Ну, головне, щоб у нас тут тепер не змагалися в того гонорові, ще розумієте. Я кажу, де нам треба добирати. Бо нам дуже не вистачало того, що було у литовців. Одна із причин, чому українців трошки гальмували, уявили собі, що якщо дві такі гонорові нації зіллються, то це буде більше, ніж Німеччина. Серйозна заявка на успіх, пан Кумжин. Для мене з останніх подій дуже вражливий був Майдан. І я бажав і литовцям, і Литві, не бажав таких подій, але такої мужності я б хотів, щоб литовці мали. І я думаю, що таке і є. Але що, ну, так ми так ще історія зробила мені коло. Здається, що українці дуже, дуже талановиті. У нас так гарно не співають. Кожний українець – це великий соліст і одразу квартет, хор, і танцюрист. Литовці. Якщо подивитися українське телебачення, нація переповнена талантами, розумієте? Країна Поплавського. Так, а Польща завжди була цікава країна. Я і мову вивчив, і що коли був студент і їздив. І я тоді був студентом театральної школи Вільнюського університету. І такі були вражливі особистості, як Гротовський, Вайда. Я завжди захоплююсь польською культурою, польським театром, кіно, літературою. І такі речі для мене дуже важливі.
Вже дипломат. Дипломат. От відчувається. От в усьому дипломатичність відповідей. Петр Андрусечко не дипломат. Я сподіваюся, зараз почуємо цікаве рішення. Я чесно скажу, це, власне, якби така проблема, про яку ми вже тут згадували. Тобто це трошки, насправді, ми всі мало про себе знаємо. Бо ми знаємо, що в нас так само останнім часом, на жаль, виникли деякі історичні якби, тут питання. Вони були підняті просто через політиків. Це завжди проблема, коли політики намагаються якби, використовувати історичне питання. І мені би хотілося, щоб однак це залишити, може, більше історикам, вивчання тих проблем. І щоб однак якби, в Варшаві з'явилося так само розуміння власне, позиції самого Вільнюса. А що стосується якби, України, мені, ну, я тут теж, можливо, не буду оригінальним, але насправді ну, ці події, власне, останні, це да, я просто був захоплений трохи ентузіазмом, який в Україні з'явився. Тобто мені цього такого ентузіазму вже в Польщі, я його в останні роки я його не бачив. Я розумію, що тепер, можливо, вже є трошки вже втома і того, що реформи в Україні не відбуваються так швидко, і є проблеми з корупцією і так далі, і так далі. Але з другого боку, я думаю, що це не тільки моя якби, думка, але це багато в Польщі, які ну, просто дивилися, слідкували за тими подіями в Україні. Можу доповнити, ми самі себе відкрили українці. Томаш, польський журналіст, один з двох, який отримав по голові від Беркута у ніч розгону Майдану. Я пам'ятаю з ним, як зараз зустріч там в тій нашій майданецькій кав'ярні, коли він на тиждень поїхав в Польщу, просто абсолютно підтверджує вашу реакцію. Він каже, я приїжджаю туди, а там, це ж зима, там каже, у нас, а він молодий такий, як ви, дуже енергійний, 26 років чи щось таке, українською мовою вільно розмовляє. І каже, і я їм розказую, що відбувається в Україні, в мене очі горять, а вони, каже, сидять, оце там щось гадають, скільки там українці на цьому холоді вистоять. Він каже, я там не зміг. Я поїхав до вас, тому що майже вашими словами, мені цього не вистачає, мені цього кистю не вистачає, мені цієї енергії не вистачає. І він вернувся далі і пробув дуже довго, щоб це він активний цей Томаш. Ну, я його знаю, до речі, і це дуже, якби мені здається, що так само це капітал, якби, який народився під час тих подій на Майдані, який є в Польщі тепер, тому що він дуже активний. Він перейшов тепер з журналістської діяльності і став і працює в одному з найбільших аналітичних осередків в Польщі, який займається власне між іншими Україною, пострадянським простором. Він займається Україною. Тобто це люди, які ну, свій досвід можуть тепер перекласти власне на вже інші якби проблеми. Зроблю страву трошки гострішою, як український борщ. Так. Ви знаєте, я не буду применшувати роль журналістів громадського, які точно, що були і на барикадах, я пам'ятаю, де була Настя, скажімо, Станко, на тому автобусі, який потім згорів на Грушевську. Я пам'ятаю Богдана Кутєпова, який стрімив з барикад, але всім іншим українським журналістам, або переважній більшості, яка вмикалася десь подалі від барикад, на прямі включення, показав приклад польський журналіст, насправді, Бартек Маслянкевич. Коли він ходив по Майдану, по європейському, Беркут бігав, ганяв демонстрантів, ну, беззбройних людей. А Беркут був і озброєний, і палицями й били. Так, Бартек Маслянкевич тоді набрався сміливості, підійшов до беркутівця, отак от йому пальцем показуючи, йому прямо отак от перед носом беркутівець очманів, і він запитував, ти хочеш забуйства? Ну, тобто ти хочеш смерті або вбивства? Хотів би, щоб у нас більше таких журналістів було в Україні, насправді. Хоча у Бартика зовсім по-іншому склалася далі доля в журналістиці після взаємин з правою справедливості, які перемогли на виборах, але то інша історія. Але я хочу таки сказати, що насправді таких журналістів... Перець на цьому не скінчився. Але я таки додам, що насправді тих журналістів я побачив, що більше пізніше вже на сході України. Я маю честь з ними працювати, так як між іншими з деякими журналістів Хромадського. І з Настю Станком ми їздили, і ми попадали під обстріли. І справді я під враженням смілості деяких українських журналістів. Ну, я віддам належне журналістам інших медіа, що вони так само там опиняються, вони працюють, виконуючи просто свій професійний обов'язок. В цьому немає нічого особливого, така вже робота, професія. Але, що б я хотів для України? Олег Борисович вам підказує, ви тут так, і от Вільнюс ми це здобули, і там ми здобули, ми нічого не здобули. Ми не маємо прем'єра-реформатора, як Бальцерович. Не маємо. Хотів би мати Бальцеровича в Україні і хотів би мати президента, як далі Грібаускайте, рішучого, який не словом, а ділом забезпечує країну газом, побудувавши, наприклад, термінал газовий і повністю унезалежавши там свою країну від Росії. І далі виникає питання стосовно Росії, насправді. Так всі згадуємо, мені в цями.
фактор Росії, чи варто на нього зважати, чи треба просто своє робити і не зважати на цей фактор? Постійно не озиратися, а що скаже в Москві, а яка може бути реакція Путіна? А якщо не Путіна, то Медведєва або когось іншого? Це було питання. Я думаю, що нам треба робити своє, але, звісно, так чи інакше, треба дивитися на реакцію Росії. Але це не означає, що ми не маємо робити свого. Просто зрозуміло, що так склалося, що це величезна країна, яка має свої десь цілий час імперські амбіції. Але розуміння, може, більше треба тут розуміння, чим є сучасна Росія, яка може бути і поведінка, тобто нам треба трошки прогнозувати. Бо мені здається, що того забракло насправді. Це не торкається, якби тут тільки нас, але просто забракло цього в Європі. Перед Кримом, перед війною в Східній Європі. Ніхто не спрогнозував, насправді, які можуть бути дії Росії. Ну і Росія з цим скористалася просто. Мало того, німці казали, що українці, ви параноїки. Я пам'ятаю розмову з німецьким послом, у мене дуже такі важкі з ним розмови були, після Грузії. Я просто говорив, що мені в Москві про це відверто там говорили під час візиту в Москву тоді, що, слухайте, якщо ви підете там в НАТО, то майте на увазі Крим і от це от, все буде наше. І коли ми сказали, слухайте, якщо ви пробачите це те, що відбулося в Грузії, якщо ви це ковтнете, цей план Саркозі, то наступний буде Крим, наступний буде Україна. І на що мені посол сказав, слухайте, ну ти, Олег, ну 21 століття, ти собі уявляєш танки, і росіяни на танках їздять. Ну ви українці, трохи параноїки. Нас просто відверто в цьому звинувачували. Тепер параноїки литовці, те, що я бачив. Згадував там литовське телебачення. Є реально країна-член НАТО і серйозно говорять по телевізору там, або обговорюють військові, що можливо, можлива агресія Росії. Ні, говорять про це. Не вірять в те, що НАТО може піти на конфлікт з Росією. Це п'ята поправка ставиться під сумнів. Ще рік назад я був свідком того, як міністри закордонних справ були відверто розгублені. Коли Путін захопив Крим і йшов далі, вони говорили, що нічого його не зупинить. Добре, що його зупинила енергія українських волонтерів. Я дуже часто спілкуюсь з колишніми дисидентами і в'язнями сталінських таборів. І вони у себе там? У себе, в Литві, одразу пригадують, як вони в цих таборах були разом з українцями. Я знаю декілька в'язнів табору у Норильську. Там було таке повстання. Мені здається, у 53-му році. І там мої знайомі розповіли, що це повстання було організовано українцями та литовцями, між іншим жінками. І це так було таке величезне повстання, і усі такі відомо по всьому Радянському Союзі. І безумовно, великого сусіда така солідарність дратує. За вашою оцінкою, які суспільні трансформації відбулися в Литві, які суспільні серйозні трансформації відбулися в Польщі? В чому от ключові моменти? Якби згадувати цю ситуацію в Польщі, яка склалася після 89-го року, вона була, мені здається, набагато простіша в Польщі, ніж в Україні. Я трошки повертаюся так само до питання, чому якби в Україні немає Балцеровича. Просто в Україні сенс Балцеровича був би тоді, коли в Польщі, тобто на самому початку якби процесу трансформації. Пізніше вже набагато це робити складніше. Насправді ці реформи були дуже жорстокі. Жорстокі? Так, Шокінг, да? Це був шок, так. Такий, як говорили мені тут в Києві, тобто у вас відбулася шокова терапія, був шок з терапією, а тут був тільки шок без терапії, так, як в 90-х, на початку 90-х. І так, ми якось це прожили, я пам'ятаю, це коли енергія електрична, все дорожало, і справді ціни ставали дуже кошмарними для населення. Що з самого початку, об'єднувало суспільство, але так само політичних лідерів, різних напрямків. Це бачення зовнішньої політики.
І всі там погодилися. І всі погодилися. Тобто, так як і бізнес, і політики, і так, ну, звісно, були ці, які були опонентами цього процесу. Але, наприклад, що цікаво, в 90-х роках, в другій половині 90-х років більше людей підтримувало вступ до НАТО, чим вступ до Євросоюзу. Тому що, звісно, є, маємо тепер деякі такі критичні моменти. І в плані, власне, немає вже таких факторів, які об'єднували раніше. Ми в НАТО, ми в Євросоюзі. Тобто, і що далі робити насправді? І тепер з'являються за останні євроскептики, і маємо зміну влади, яка є. Ну, насправді вона міняє суттєво. Але ж вона не може змінити ні членство в НАТО, ні в ЄС. Звісно, вона не може якби цього змінити. Ну, Польща ж не стає Польською Народною Республікою. Чи радянською. Ми побачимо, вона так називалася, але ПНР була. Так, в соціалістичний період. Це ж, але насправді придумує, в принципі, далі тепер ці так ПНР. Само. Мені трудно, наприклад, передбачити, яка буде політика відносно, наприклад, України. Тепер за все. Я зрозуміло, що не відбудуться якісь потрясення великі, але, наприклад, те, про що ми говорили, наприклад, питання історичне. Вони можуть зайняти більшу частину дискурсу між Польщею і Україною. І це буде дуже погано. Очевидно, ми маємо в цій програмі обговорити це, щоб зняти питання. Перед вступом Євросоюз і НАТО усі литовські партії підписали меморандум про те, що під час виборів, під час там інших політичних подій можна суперечитись стосовно усіх тем, крім двох: вступ до НАТО і вступ до Європейського Союзу. І у поляків таке і тому, що і це була причина, тому що ми як ми швидко і ефективно зробили цю роботу. А про такі зміни, суттєві зміни в суспільстві. Скажу, що, на мою думку, вони усі пов'язані з необмеженими можливостями пересуватися нашим громадянам по всьому просторі Європейського Союзу. У мене наступне питання, і воно заготовлене. Виявляєте, ви підводитеся до цього. Так. Ви мені допомагаєте. Я про безвізовий режим. Наскільки це важливо для взаємин трьох країн? Не лише для українців, які часто, густо навіть не уявляють собі, там, чим живе Європа. Насправді, у нас досить високий відсоток людей, які ніколи не виїжджали за кордон. Та там, по-моєму, за 70. Ні, це 70, це там по регіонах. Це на сході України 75% ніколи не виїжджали за межі свого регіону. Навіть не за межі України. І це багато що пояснює. Але для українців це можливість побачити на власні очі. Можливо, десь розчаруватися. Тому що я можу тут поділитися власними враженнями, коли вперше потрапив до Сполучених Штатів, там, прибувши до Нью-Йорка, ні, до Лос-Анджелеса, я спитав, де ця Америка з басейнами, з розкішю, з лімузинами. Я бачу зовсім інше. Для українців це може бути шоком, але що означатиме безвізовий режим у вашій інтерпретації, пане Рибачук? У вашій, чи не боїтеся ви, що українці просто вийдуть з України, там поїдуть шукати ліпшої долі в Литву або навіть в Польщу, бо мовно там простіше в Польщу? Я не знаю, я не боюся і ніхто не боїться, але ці необмежені можливості мають і плюс, і мінус. Плюс, що ми пересуваємося необмежено і відчуваємо такі почуття вільності, ну, ви свободи. Ви необмежено, але тому що для вас немає віз для в'їзду в Україну. І це для мого покоління це велика справа. Це дуже навіть дивовижно. А для молоді вже це реальність. І там ти нікого не дивує. Не дивує. Але знаєте, мінус такі еміграція. Це дуже природно, коли люди просто шукають, ну, кращих умов, якби там. Так, так. Це я радію, що наші діти і ми маємо такі можливості. Але з іншого боку, це виклик для економіки, звісно, для нашої, не знаю, як для польської, для нашої економіки це великий виклик. Це є виклик для дальших реформ, тобто для соціального середовища. Так, до змін в самій державі. Тобто щось треба робити, щоб тих людей затримати.
І мені здається, що це є такий момент, коли власне може бути позитивним, тобто в плані того, що треба вирішувати цю проблему, треба щось міняти. В Польщі не бояться хвилі мігрантів з України? З України, звісно, є такі голоси, які кажуть, що да, це може бути проблема, але насправді, якщо подивитися на статистику вже тепер, мені здається, що до листопада видано 800 тисяч віз для українців. Робочих? Всякі. Тобто це робочих, там шенгенські і так далі. Але 800 тисяч – це дуже багато. До того в нас, мабуть, вже можливо, що 500 000 людей має право на перебування. Тобто часове право перебування в Польщі, власне, то це більше з тих, які працюють. Тобто боятися немає чого, тому що українців вже є. У нас теж ніхто не боїться. І навпаки, наші бізнесмени роблять тиск на наш уряд, щоб він змінив правила імміграції, тому що не вистачає просто є професії, де вже не вистачає робочої. Ну, ви знаєте, перед тим як там про це говорити, там полякам би треба було озирнутися і подивитися, скільки поляків виїхало в Британію. Так, там, так. А литовці куди їдуть? В Британію і ну, бо так. У нас ще Ірландія був Швецію, в Швецію. Лікарі в Швецію, Норвегію. Ну, зараз і ну, ще дуже багато Німеччину. Поляків в Німеччині, насправді. Там, якщо чим ближче до польського кордону, ну, там від Берліна до Польщі то, власне, це 90 чи 70 кілометрів. Так, я можу скажу такий позитивний приклад, якби відкриття кордонів. Що відбувається? В нас є велике місто на кордоні, на північна Польща, що Щечин. І багато людей, після того, коли відкрилися кордони, коли Польща вступила в Євросоюз, вони подивилися, що за кордоном в Німеччині жити дешевше. І вони переїхали. Вони живуть тепер по німецькій стороні, купили доми там. Там, виявляється, менше, треба платити податки менше, кредити краще процент. І вони йдуть на роботу, йдуть до Щечина. Тобто для мене це взагалі якби такі з історичної точки зору, якби пам'ятаючи, які були відносини між Німеччиною і Польщею, ну, це взагалі якийсь такий історичний парадокс. І мені хотілося такого самого між Україною і Польщею. Ну, я зустрів у Вільнюсі англійських пенсіонерів, які приїхали жити на своїй пенсії у Вільнюсі. І дешевше, і більш весело. Правила, еміграційні правила у нас дуже жорсткі поки що. Для нас безвізовий режим. Так, для мене там. Але треба зазначити без права на працю. Тобто йдеться так, про безвізовий режим, це для туристика. Я хотів говорити образно. Для мене це як от то в касті Кіплінга Мауглі визнання того, що ми з тобою однієї крові. Це просто Європа визнає, що ми насправді розподіляємо ці одні цінності, бо нас дуже багато спекулюють, ой, а хто там поїде, в кого це є гроші. Не в цьому питання. Питання в тому, що ми відчуємо і нам повернуть оце відчуття, ну там, єдиної родини, говорячи словами класика. І друге, що я думаю, що це ще буде таким дуже потужною мотивацією для того, щоб уже українці вимагали далі просування в інші простори. Тому що безвізовий режим став такою ну, фішкою, про який мріє кожен політик. Таке було враження, що зараз ось його Ющенка отримає як президент, і він з цим носився, то Янукович. В якийсь момент це була іронія долі. Ми, пам'ятаєш, думали, що це треба, що Янукович приведе Україну до безвізу Європи. І він міг це зробити. Зараз це вже кожен рік стає темою для Порошенка. Зрозуміло, що будь-який президент хоче війти в історію. Але для нас важливо добитися цього, бо це не тільки безвізовий режим. От, наприклад, в законах, які прийняли, дуже багато законів по боротьбі з корупцією, по спрощенню умов для бізнесу. Тобто це реальне входження в цей простір. У нас немає досі погодження еліт і бізнесу, що європейський вибір – це наш вибір. Як тільки доходить до правил, зміни правил, тотальний саботаж опір реформуванню державної служби. Навіть з'являється риторика, та, що нам диктує ця Європа. Нічого не буде. Так, а як можна перше сісти? Що нам диктує Брюссель? Так, та, і зразу починаються рівні правила конкуренції, рейдерство. Тобто нашим власть імущим, коли ти доходиш до того, що ти змушений вже грати за європейськими правилами, їм стає відверто це невигідно, і вони намагаються відтягнути. Але суспільство цього точно потребує, і тому для нас безвізовий режим – це буде просто проміжним прапорцем для того, щоб вимагати подальших змін. Так. Я мрію не бачити на Фейсбуці, коли молоді люди, студенти, які виходили на Євромайдан, перестануть постити свою візу
яку вони здобули. Так, як досягнення. Та, різними шляхами пишатися, що ось в мене є віза там шенгенська на 5 років. Та. Це просто дуже часто з'являється. Кстати, і для молоді, ви кажете, міграція, але що у поляків відбулося? Десятки тисяч поляків отримали освіту, практикували, просто інтегрувалися молоддю в цю європейську систему. У нас зараз колосальні проблеми з цим візовим режимом, щоб ти просто навчався, а потім десь працював. Це найкращий спосіб от відчути там кореневою системою цю можливість. І тому молодь виграє найбільше насправді. Порядок денний вичерпаний. Дякую вам за цікаву компанію, цікаву бесіду у програмі «Інтермаріум». Вона звучить так, трошки приховано. Йдеться про цей простір, який поміж двома морями, Балтійським і Чорним, трьох країн – Литви, України та Польщі. Сьогодні співрозмовниками. На початку був Богдан Яременко, потім його замінив Олег Рибачук, Пьонтер Друсечко з польського боку і Альгердас Кумжа з боку литовського. Це не остання програма. Далі ми будемо висвітлювати різні теми. Ми сьогодні це порушили, наприклад, що робити з Білоруссю, або як поводитися з Росією, або історичні різні питання. Все це буде в наступних програмах. Я вам щиро дякую. Дякую за запрошення. Це спільний проєкт громадського телебачення «Газети Виборчої» та «Лєтова Сріта».